я здобувачка освіти другого курсу з Екаваліума. Тема мого проєкту – 3D-моделювання сучасних машин і механізмів. Мета проєкту – оволодіння здобувачами освіти знаннями з предметів математика, фізика, електротехніка, технічне креслення, інформатика, що необхідні для побудови діючої моделі 3D-монітору. Актуальність проєкту – у сучасному навчальному процесі за вимогами часу розглядаються навчальні теми, що вимагають від учасників освітнього процесу просторової уяви тривимірних навчальних об'єктів. Наприклад, тривимірні геометричні фігури, їх перетворення та перетин, фрактали, планети сонячної системи та їх руху, синхронна робота деталі двигуна трактору та інше. У певної кількості учасників освітнього процесу просторове уявлення складних тривимірних об'єктів та особливо рухомих об'єктів викликає труднощі, якщо вивчається за допомогою двовимірних плакатів чи фотозображень. Це спричиняє низький рівень засвоєння навчальної теми та всіх тем, що з нею пов'язані, та порушує навчально-виховний процес. Представлена модель 3D-монітору може відображати тривимірні відео та фотозображення із можливістю їх огляду із трьох сторін. Монітор підключений до будь-якого ПК, а демонстративні фото чи відео зберігаються у звичайних комп'ютерних файлах, розповсюджених в форматі фото чи відео. Розмір тривимірного екрану – ширина 33 см, глибина 22 см, висота 17 см. Такі розміри відповідають плоскому монітору із діагональю 18 дюймів. Проєктор відображає зображення без викривлення роздільної здатності, кольоровості чи яскравості. Проєктор також може відображати двовимірні об'єкти, наприклад, робочий стіл операційної системи на своїй фронтальній панелі. Від звичайного проєктора чи монітора комп'ютера даний експонат відрізняється тим, що має можливість розглянути об'єкт, що візуалізується з різних сторін одночасно. Це дає змогу покращити засвоєння складних тем з геометрії, вивчити роботу складних технічних механізмів тощо. Головна ідея цієї конструкції в тому, що ми оптично об'єднуємо декілька зображень в одне, так само, як це відображається у нас в очах. Проєктуємо наші зображення на окремі пластинки із склопластику, які нахилені під таким кутом, щоб зображення перетиналося в одній точці. З'ясувалося, що ці пластини повинні бути розташовані у формі правильного чотирикутної піраміди. Тоді точно в центрі піраміди виникає об'ємне зображення. Така піраміда була нами побудована, а зображення ми проєктуємо за допомогою звичайного монітору. Процес створення тривимірного зображення для нашого 3D-монітору складається лише з фотографування чи зйомки відео з трьох сторін. Дякую за увагу!